двох братів моєї бабці розстріляно було росіянами, двох було вивезено в Сибір. Я не хочу, щоб мене розстріляли, вивезли в Сибір, тому як можу, допомагаю державі. Понад 200 автомобілів для бійців, 20 мільйонів гривень допомоги, 10 мітингів за зменшення некритичних витрат і мільярди бюджетних гривень, збережених для перемоги у війні. Святослав Літинський – активіст та волонтер, який безупинно допомагає армії вже 10 років. Початок волонтерської діяльності був у 2014 році, коли в нас почалася, власне, війна з Росією. На той час це були генератори, бензопили, прилади нічного бачення, тепловізори. До початку повномасштабного вторгнення Святослав не був готовий. Проте в перші дні Великої війни розпочав перший масштабний збір. За перших 4 години було нами назбирано декілька сот тисяч, то 400 тисяч чи 600 тисяч гривень. І я зразу призупинив збір, сказавши, що, друзі, давайте я ці гроші реалізую, куплю автомобілі, передам армії, тоді можна мені буде довіряти наступні гроші, щоб я це робив. За березень сумарно автомобілів 12-15 було куплено, березень 22-го року. Святослав каже, що у порівнянні з 2022 роком потреби військовослужбовців значно зросли. Відтак збільшилася кількість благодійних зборів, а іноді бійці купують обладнання за власні кошти. Потреби, очевидно, ростуть, оскільки в нас багато дуже людей мобілізовано, і така техніка, як автомобілі, вони просто розхідний матеріал. А крім автомобілів, є ще купа інших розхідних матеріалів, ті самі FPV-дрони, які, слава Богу, тепер почали з державою забезпечувати. Україна за часів незалежності вирішила робити протекцію своїм виробникам автомобілів. Для того встановила дуже величезні ввізні мита з автомобілів з Європи чи з Америки. Але придумала інший механізм везення гуманітарної допомоги, яка насправді не є гуманітарною допомогою, вона є військовою, по суті, допомогою для військових. Ми можемо купувати за кордоном автомобіль, ввозити на територію України без розмитнення, але ми мусимо декларувати, що він буде переданий військовим у військову частину і буде використовуватись для захисту держави. Є такі механізм. Відповідно, принаймні на 40% дешевше виходить купувати автомобіль в Європі, пригнати, доремонтувати і передати на військову частину, ніж купувати його в Україні. Дякуємо волонтерам за їхній подарунок. Автомобіль для нашої військової частини, який допомагає нам у виконанні наших бойових завдань. В нас в військових частинах не передбачено або передбачено дуже мало, власне, таких автомобілів для пересування невеликої кількості особового складу. Вантажні крази передбачено, БТРи передбачено, так? А для того, щоб налагоджувати щоденне життя, щоб поїхати купити продуктів на роту, на взвод, щоб синхронізуватися з іншими ротами, взводами, щоб навіть підвести невелику кількість боєприпасів, боєкомплекту, чомусь таких автомобілів малих не передбачено. Найбільше потребують повнопривідних пікапів, теж потребують звичайних автомобілів повнопривідних 4x4, оскільки в них можна щось побутове привезти, завезти. Автомобілі у Збройних силах України є розхідним матеріалом, адже часто бійці використовують їх під час виконання бойових завдань. Тому більшість авто швидко стають непридатними. Техніка ламається, ми їздимо по чортових дорогах. Щоб та техніка працювала добре, рятувала людей і робила смерть ворогам, її треба періодично ремонтувати. Військові звертаються з підрозділів і шукають, просять. Дуже часто військові якусь частину грошей навіть самі збирають. Свою волонтерську діяльність Святослав Літинський поєднує із викладанням програмування в університеті та підприємництвом у сфері IT. Уся родина Святослава активно долучається до розвитку України. Мати Святослава – міжнародний шаховий гросмейстер, батько – геодезист, а сестра – третя українка, що вийшла на Еверест. Мене мотивує допомагати страх бути завойованим Росією, оскільки в час Першої світової війни біда була, це більше на сході України. Після Другої світової війни з моєї родини двох
братів моєї бабці розстріляно було росіянами, двох було вивезено в Сибір. Я не хочу, щоб мене розстріляли, вивезли в Сибір, тому як можу, допомагаю. А ще Святослав Літинський – перший українець, який отримав паспорт громадянина України без російськомовної сторінки. Від 2014 року він виборює права споживачів на українське маркування на приладах, продуктах та товарах. Виграє суди щодо видачі виписок та квитанцій недержавною мовою. Бореться за український переклад на радіо та телебаченні. Люди, які ініціативні і свідомі, вони суттєво більше докладаються до держави, ніж держава загалом і ніж середні податки. В нас безпосередня є загроза, що Росія нас знову завоює. І знову, як це було після Першої світової війни, після Другої світової війни, будуть утиски, будуть голодомори, будуть розстріли. І нам потрібно захиститися. Тобто найважливіше – це нам зараз підтримувати армію. Але очевидно, що якщо люди не розуміють, чим ми відрізняємося від Росії, якщо в нас таке саме хабарництво, як в Росії, якщо ми так само можемо вирішувати питання, як в Росії, якщо кумівство таке саме, як в Росії, якщо немає незалежного середнього класу, як в Росії, а є лише олігархи і бідніші люди. Якщо ми говоримо російською мовою, якщо ми споживаємо російський продукт, то чим ми не Росія? Чому нам просто не скласти руки і казати «окупуйте нас»? Відповідно, нам як державі дуже потрібно чітко виставляти кордони, що це ми відрізняємося тим. Святослав вважає, що усі сили сьогодні потрібно спрямувати на допомогу армії та боротьбу з ворогом. Саме тому він став ініціатором мітингів проти використання державних коштів на нові будівництва та ремонти доріг, щоб натомість передати ці гроші військовим. Ми фактично почали дивитися, чому держава не підтримує армію, а тому що гроші йшли на умовну бруківку, на умовні спорткомплекси. Я спочатку почав звертатися, як міг, до очільників міста, області, казати: друзі, ми так не можемо наші гроші витрачати. Я зрозумів, що іншого виходу, ніж звертатись до людей і робити акцію прямої дії, немає. Ми фактично 12 тижнів, 12 разів виходили до Львівської обласної військової адміністрації. Було починаючи від 60 людей до навіть 400-450 людей. Наші гроші нашій армії! Наші гроші нашій армії! Наші гроші нашій армії! Для порівняння, в 22-му році з обласного бюджету чи не 15 мільйонів лише ми профінансували. В 23-му році планувалося 39 мільйонів, потім збільшилося в результаті чи не 75 мільйонів. В 24-му році після наших акцій 650 мільйонів виділили на армію. Ми отримали дуже великий результат. Всі решту гроші нам потрібно скеровувати на нашу безпеку. Ми приходимо, щоб наші гроші спрямовувались правильно, тому що зараз критичний момент. І якщо ми його не змінимо, то ми програємо цю війну. Нас не буде. Просто України не буде. Я очікував, що війна мінімум буде 2-3 роки. Чому я продовжую займатися волонтерством? Тому що я тут можу щось зробити, якісь зміни внести, допомогти, і в результаті це буде якась допомога державі. План, який я зараз бачу, що 75% від залишку коштів буде переказано на армію. Держава мала би перші там 3-4 місяці сказати: дуже вам дякую, волонтери, дуже вам дякую, громадяни, що ви нам допомогли через те, що ми як держава були неспроможні, ми не дивилися за фінансуванням армією. Дякую, що ви нам допомогли. А тепер ми державними, нормальними, централізованими механізмами будемо вирішувати ці проблеми. Потрібно фінансувати армію, немає грошей, потрібно шукати гроші, потрібно збільшити податки, потрібно перестати субсидувати газ, електрику для всіх, а лише для тих, що потребують. Значить, це потрібно зробити. А держава вже третій рік війни чомусь цього не робить. Гроші ЗСУ! Гроші ЗСУ! Волонтерство, допомога армії, воно є дуже важливе. Але тут ми лікуємо наслідки того, що держава не забезпечила. Безумовно, воно потрібно робити, бо воно вже є дуже актуальне. Але потрібно пам'ятати і старатися хоча б 10% зусиль прикладати до причин, щоб змінити ці наслідки. Святослав каже, що новини про викриття корупції лише мотивують його. Адже це означає, що держава бореться із цим та прагне кращого майбутнього. Мені відомо, що така сама корупція була і до того, а може ще й більше. Але ніколи про це не говорилося, ніколи це не викривалося. А зараз починають викриватися досить високих посадовців. Якщо вони дійдуть до реальних тюремних термінів, я буду дуже щасливий. І мене це мотивує. Безумовно, з 2014 року залученість українців суттєво зросла. Дуже багато потреб всяких. От навіть хтось там плачеться, що його збори падають, але це тому, що зборів суттєво більше стає. І люди стараються допомагати. Я би хотів, щоб ми будували самодостатнє суспільство,
коли люди самі себе можуть забезпечити, і їм держава потрібна не для того, щоб дати якусь подачку, а щоб забезпечити загальні правила гри, які би були справедливими відносно всіх.